Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим. Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Пластик рятує життя. Рівняни активно беруть участь у благодійних зборах кришок для ЗСУ. Збирають їх у торгівельних, медичних та освітніх закладах. Цього понеділка до такої акції долучилися і учні Рівненського ліцею номер 26. Як проходив благодійний збір та скільки кришечок вдалося зібрати дітям, розповість Лілія Мазур. Учениця 10 А-класу Марта Малиновська разом з однокласниками не вперше долучається до благодійної акції. Дівчина розповідає, приносить пластикові накривки, оскільки вони здатні стати в нагоді для військових. Кожна кришечка дає допомогу воєнним якось давати друге життя, другий шанс. Тому ми з класом домовилися збирати кришечки навіть поза школою і також в школі. Ми зібрали дуже багато кришечок, також ми збирали з дому, з пляшок різних, шукали на дворі, тому що теж багато валялося. Кришечки збирають, а згодом переробляють та створюють протези для військовослужбовців. Окрім цього, зібраний пластик можуть віддати на переробку за кошти, на які волонтери мають змогу придбати дрони. Марта Малиновська не єдина, хто долучився до акції та приносить кришечки до ліцею. Заступниця директора з виховної роботи школи розповідає, діти збирають від найменших до найбільших. Учні в захваті від даної акції. Вони приносять кришечки, вони збирають, залучили всю сім'ю. Всю родину до даної акції приносять цілими пакетами. Це прекрасна ініціатива і ми повинні, я вважаю, її підтримувати. Тому що 1000 кришечок – це один протез, який допоможе нашому захиснику заради нашого майбутнього. Акція тривала впродовж 3 днів. За цей час школярі зібрали понад 3000 кришечок. Директор розповідає, будуть і надалі брати участь у подібних заходах. Сьогодні ми передаємо ці кришечки вже військовим. От і акцію вирішили продовжити далі. Вона буде постійна, і постійно будемо обмінюватися і з госпіталем, і цими військовими, які до нас звернулися при потребі. Будемо продовжувати цю акцію. Долучитися до акції можуть усі охочі. Варто лише принести кришечки в місця збору. Лілія Мазур, Михайло Мендзюк, телеканал ITV. Полеглих за майбутнє України мають вшанувати гідно. У Рівному розпочалися роботи з реставрації меморіалу Небесної Сотні. На фасаді одного із будинків поблизу обласної філармонії він з'явився ще 10 років тому. З плином часу зображення втратило свій початковий вигляд. Адже упродовж усіх цих років меморіал не перебував на балансі міста. Відтак і кошти на нього не виділялися. Втім, цьогоріч чиновники обіцяють привести стелу до ладу. Що встигли зробити станом на цей тиждень та як планують змінити меморіал, розкажуть наші журналісти. У Рівному почали оновлювати стелу Небесної Сотні. На фасаді житлового будинку поблизу Рівненської філармонії вона з'явилась ще у 2014 році. З часом зображення героїв вицвіло, частково стерлося і подекуди вкрилося пліснявою. На момент створення меморіал не взяли на баланс міста. У зв'язку з цим влада не могла її відновлювати та виділяти кошти на утримування. Цьогоріч ситуацію вирішили змінити. Тому було прийнято рішення все-таки зробити, перш за все, це утеплити ту стіну, оскільки постійно скарги з того будинку відбувалися там. І грибок, там, тобто якісь затікання було. А тоді вже після того відновити повністю, чи це буде мурал, чи це буде там якимось іншим чином зроблено, але буде якісно, тому що хочеться передбачити вже всі там варіанти для того, щоб воно було довговічне. Перш за все поставити його теж на баланс для того, щоб воно його обслуговувати постійно і, ну, і залишити ту світлину в тому самому місці, бо люди до того перш за все звикли. Ініціатором створення скульптурно-візуальної композиції майже 10 років тому виступив дизайнер Олексій Огонь. Виконали все за гроші громади. А центральним елементом стели зробили картину рівненського художника Юрія Журавля. На ній зображені лиця реальних учасників Майдану. На той момент вона була впізнаваною по всій Україні. І за її мотивами створили меморіали і в інших містах. Тиждень. Навіть трошки більше я її малював. Ну і скажу відверто, що робота була дуже важка, тому що і навіть остаточного списку людей, які загинули, не було. Про інформацію про них або про якісь там фотографії в мережі, в інтернет взагалі майже не було. Під час взагалі створення цієї роботи, я не знаю як, люди знаходили мій телефон і багато хто дзвонив і питав, чи намальований мій син, чи малюєте ви мого там
дядька-батька. Тоді Юрій Журавель не брав участі у створенні самого меморіалу, втім нині має своє бачення щодо відновлення стели. Художник розповідає, після реконструкції зображення Небесної Сотні залишиться основою композиції. Втім, ймовірно, цього разу його нанесуть на металеву пластину. Надруковано було це на керамічній плитці. Але я так зрозумів, що навіть потужні сучасні технології європейські не витягли проти нашого пекельного рівненського сонечка і дощику. От. І буквально там з якихось там, скільки це пройшло, десяток років, от, вона у жахливому стані. Добре, що зараз наша міська влада звернула увагу, от, її культурна частина. От, і вони взялися реставрувати, відновити. Зараз є дуже багато, я так зрозумів, варіантів, як цю штуку вирішити. От, і зараз мені доведеться долучитися і вибрати з них найкращий, найнадійніший. Після реставрації меморіалу його планують прийняти у комунальну власність. Для проведення усіх необхідних ремонтних робіт з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. Тетяна Міщинська, Ірина Жуковська, Олег Шаламай та Віктор Міщук, телеканал ITV. Ремонт продовжується. У середу на вулиці Чорновола у Рівному відновили ремонтні роботи. У зв'язку з цим влада міста вирішила знову перекрити рух транспорту від вулиці Миколи Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського. Про це обмеження громадськість повідомили напередодні пізно ввечері. І хоча перекрити дорогу обіцяли з 1 листопада, реально рух обмежили лише в кінці тижня. Чому затягували та коли проїзд цією ділянкою обіцяють відкрити знову, дізнавалася Лілія Мас. Ремонт на Чорновола у Рівному відновлюють, а відтак автомобільний рух транспорту вулицею перекриють. Таке повідомлення сьогодні зранку з'явилося на офіційній фейсбук-сторінці міської ради. Тривають роботи на вулиці Чорновола. У зв'язку з цим із 10-ї години 1 листопада до 18-ї години 16 листопада буде повністю перекритий рух автомобільного транспорту на ділянці від вулиці Миколи Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського. Таке повідомлення неабияк занепокоїло рівнян, адже вулиця Чорновола – одна з найбільш популярних міських артерій обласного центру. Однак в департаменті інфраструктури та благоустрою запевняють – повторне перекриття вулиці – вимушений крок, аби швидше завершити ремонт дороги. Повністю перекрити рух цією ділянкою дороги мали б від самого ранку. Підписане розпорядження від сьогоднішнього дня, якщо не помиляюся, повинна бути була перекрита вже дорога з 10-ї ранку. Однак в дійсності це відбулося набагато пізніше, все тому, що до зазначеного часу підрядник не встиг завести на об'єкт усю необхідну техніку. Стягується так само техніка, вона не габаритна, вона йде і під'їзними шляхами. Тому дещо питання перекриття відтермінувалося, але вона буде вже перекриватися сьогодні, це, мабуть, що однозначно. Нагадаємо, що ремонтні роботи на вулиці Чорновола розпочалися ще у червні 2023 року. У вересні ж після численних обурень мешканців Рівного ремонт дещо уповільнили. Ще тоді начальник департаменту інфраструктури та благоустрою нам розповідав, зробили це задля того, аби відновити транспортний рух. Я думаю, що правильно буде і це доцільно повністю призупинити щось одне – або рух, або роботи. Тому ми будемо призупиняти роботи для того, щоб відбувся нормальний повноцінний рух. Загалом ремонтні роботи планують закінчити в 2024 році. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV. Новий керівник. Також цієї середи у місті представили нового очільника управління освіти Рівного. Ним став Андрій Мазур. Чоловік із 1996 року, пов'язаний із освітнім середовищем. Працював як рядовим вчителем, так і керівником відділу у тому ж таки управлінні освіти. Попереднім місцем роботи нового очільника було управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Чому погодився обійняти посаду та які першочергові завдання стоять перед чоловіком у матеріалі далі. Новий начальник освіти Рівного Андрій Мазур зустрічає нас наприкінці свого другого робочого дня. Чоловік лише обживається у новому кабінеті, хоч і запевняє, більшість роботи знаходиться поза цими стінами. Серед своїх особистісних якостей виділяє дві основні. У мене дуже прості два принципи – це вимогливість, я вимогливий до оточуючих, до себе самого, і принциповість.
В освітньому середовищі чоловік уже 27 років. Після завершення Рівненського педінституту у 96-му відразу приступив до роботи. Працював вчителем фізики та інформатики у школах Рівного. У 2004-му його вперше покликали до управління освіти на посаду головного спеціаліста. 2 роки по 2006 рік працював на посаді головного спеціаліста організаційно-інспекторського відділу, який згодом і очолив у 2006 році і пропрацював до 2019 року. Для колективу управління Андрій Мазур добре знайомий. Зокрема, залишилися люди, з якими чоловік тривалий час працював пліч-опліч. Людина професійна, людина знає повністю освіту, абсолютно хороша комунікація із керівниками закладів загальної середньої освіти. До призначення на посаду начальника чиновник встиг ще близько 4 років попрацювати у Державній службі якості освіти у Рівненській області. Вдруге, повернувшись до міського управління, анонсує кадрові зміни, як в його структурі, так і в школах Рівного. З нами поділився планами на найближче майбутнє. Зокрема, є питання щодо формування ліцеїв. Я бачу, що ці ліцеї сформовані по принципу переходу дітей з 9 класу в 10 і потім в 11. Але насправді випускники 9 класу основної школи повинні мати вибір. Вибір профільного предмета. Дитина з 9 класу, там, умовно кажучи, N-ного ліцею переходить в 10 клас, да? То вона повинна все-таки обирати профільний предмет, а не те, що десь в тому ліцеї, де вона навчається, нав'язується. Це можна втілити, зазначає чиновник, до прикладу, за допомогою певної інтерактивної мапи ліцеїв міста, де будуть зібрані відомості про профільність того чи іншого закладу. Також Андрій Мазур – прихильник фінансової автономії. За його словами, наразі у Рівному є 14 закладів загальносередньої та 14 закладів дошкільної освіти, де наявні власні бухгалтерії. Фінансова автономія, вона гарантована керівникам законом України про освіту і наразі, наразі маємо ситуацію, де не всі заклади це зреалізовано. Це такий напрям, над яким я буду в тому числі працювати. У власності міста є 2 позашкільних заклади. Андрій Мазур каже, станом на сьогодні розуміє, потрібно робити акцент на розвитку науково-технічного напрямку. У нас з року в рік, яка була постановка питання до позашкілля. Ми зберігали позашкілля, зберігаємо. Потрібно не тільки зберігати, а й розвивати щось в ньому. Проблема, яку потрібно вирішити вже і зараз – черги у дитячі садочки. Ми маємо близько 1600 дітей, я зараз називаю, від 2021 року народження дотепер, не охоплені дошкільною освітою. Тобто вони перебувають в черзі на зарахування. Тобто це відкриття додаткових місць, ну і так далі. За статистикою управління, близько 3000 учнів громади за кордоном. З них лише 111 навчаються дистанційно, інші – на індивідуальній формі. Це теж те, що потребує покращення, каже Андрій Мазур. Ситуацію, котра трапилась із його попередником Богданом Туровичем, чоловік коментувати не захотів. З вами щось подібне може трапитись? Якщо буде поставлена правильна робота, то ні. Андрій Мазур наразі лише освоюється на новій посаді, але зазначає, що часу на адаптацію фактично немає. І з перших днів безліч справ. Нагадаємо, попереднім керівником освіти Рівного був Богдан Турович, але наприкінці жовтня він написав заяву на звільнення. Трапилося це після повторних обшуків в управлінні. Стосувалися вони відкритого кримінального провадження щодо ймовірного привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Підозри поки що нікому не оголошували. Триває слідство. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ІТВ. Посеред тижня рівняни організували імпровізовану акцію протесту. А все тому, що комунальники розпочали зрізати 120-річний каштан на Поштовій. Місцеві називають дерево серцем вулиці. Відтак вирішили зробити усе від себе залежне, аби тільки його не знищили. Чи вдалося їм відстояти свою позицію та якою буде доля історичного дерева, з'ясовувала Софія Капінос. Місцеві називають його серцем вулиці. Мова про каштан, який ріс на вулиці Поштовій, у Рівному понад сотню років. Сьогодні сюди приїхали працівники комунальних служб, аби його зрізати. Мовляв, він аварійний. За словами мешканки прилеглого будинку Любов Мобіло, це ніщо інше, як свавілля. Вандалізм,
Це зрізання каштану, якому більше як 120 років, який є окрасою нашого міста, який є окрасою вулиці Поштової, який є історичним. Тому що таких каштанів в нашому місті лише два. Руйнувати історію міста ми не дозволяємо. Тому потрібно обговорити це питання. Дерево живе. За кордоном такі дерева ціняться, люди їх глядять. Так, аби врятувати каштан, пані Любов разом з іншими мешканцями вулиці організували тут імпровізовану акцію протесту. Кажуть, мовчки спостерігати за тим, як нищать дерево, просто не могли. Каштан ріс під стінами Рівненського регіонального центру «Інваспорт». За словами місцевих, ліквідувати дерево – ідея керівництва закладу. Покажіть дозвіл. Показали, ну, типа дозвіл, покажіть нам акт обстеження. Щоб пилять, що це хворе дерево, чи чого, чого ви його зрізуєте. Ну, бо у Києві буря повалила дерева, були жертви. Та це в Києві, в нас нікого не привалило. Ми кажемо, що це історія вулиць, оцього інваспорту. Яка там історія? Ну, то якщо ти не знаєш історії, така історія, що це єдина старовинна вулиця. Втім, у інваспорті коментувати будь-що, що стосується цієї теми, нам на камеру відмовились. Натомість, за словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою міста Руслана Гудими, відповідне звернення від регіонального центру про те, аби каштан зрізали, і дійсно було. Пояснили це тим, що дерево є аварійним. Звернення від інваспорту про те, що коріння даного дерева руйнує фундамент та несучу стінку в даної будівлі. Але попри те, що воно несе такий руйнівний ефект, так само воно вже перебуває в зоні загрози трів, що воно може поламатися, може впасти, можуть його гілля нанести шкоду. А враховуючи, що в Києві на цих вихідних від вітрів під гіллям загинуло 6 чоловік. І знову ж таки, комісійно обслідувавши дане дерево, встановлено, що воно є аварійне. Комісією було прийнято рішення про його знесення. Історія із зрізанням каштану дійшла й до керівництва міста. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакерзяна, станом на сьогодні усі роботи по зрізанню дерева зупинено. Той, хто прийняв рішення безпосередньо, вони вже отримали, як кажуть, ну, певні догани. Я в свою чергу сказав, що наголосив на тому, що оскільки це дерева, які безпосередньо мають довгий вік, ми маємо їх забезпечити, перш за все, це нормальне обрізання. Тобто забезпечити, що вони нормально там росли і зробити так, щоб більш такого не повторилось. Я вважаю, що це неправильно. Усі багаторічні дерева міста візьмуть на облік, а спеціальним розпорядженням, як обіцяє Віктор Шакерзян, будь-які дії з такими деревами проводити буде заборонено, без додаткового обстеження екологами. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV. Тюльпани – візитівка весняного Рівного. Щороку вони милують очі рівнян та стають чи не найпопулярнішими локаціями для фото. Аби традиційна окраса з'явилася у місті і наступної весни, з перших чисел листопада рівненські комунальники почали висадку цибулин. Як проходить цей процес та у яких локаціях міста тюльпани зацвітуть наступного року, розповість Ангеліна Бурак. Підготовка до сезону тюльпанів розпочата. Щовесни тисячі цих квіток різних сортів та забарвлень розцвітають на клумбах нашого міста. І рівненські комунальники вже працюють над тим, аби вони з'явилися і наступної весни. Тож від 9-ї ранку на Майдані Незалежності кипить робота. Майстриня з озеленення Світлана Рябкова розповідає, висаджувати цибулини починають тоді, коли на вулиці стає холодніше, адже так вони краще укоріняться. Цьогоріч осінь була теплою, тож робляться на кілька тижнів пізніше, ніж зазвичай. Сам процес проходить у декілька етапів. Насамперед підготовлюють клумбу. Ну, що починається? Ми вириваємо те, що літні, що були на літо посаджено, вириваємо, вивантажуємо, перекопуємо, плануємо і розпочинаємо посадку вже як підходить погода, по погодних умовах, що трошки стає похолодає, і ми починаємо садити цибулькове. Аби навесні квітник виглядав красиво, спочатку його розбивають на рівні рядки, а потім вже на однаковій відстані висаджують цибулини. Для цього в майстринь є спеціальне приладдя. Об'єм роботи чималий, тож аби висадка проходила швидше, працюють у парах. У нас є така сажалка для цибулькових, і ми їм користуємося. Воно легше, зручно, і сама ямочка одинакових розмірів. Ми працюємо в пари, тому що один робить
ямочку, а другий садить цибульку і закопує вже її. Тому що якби один, то це було б затяжний процес. А так двох, то там треба швидше. І так двох ми в парах попривикали і працюємо. У Тресті зеленого господарства розповідають, наступного року на центральній клумбі міста тюльпани будуть ніжних та світлих кольорів. На даній локації, на нашому рушничку, ми висаджуємо тюльпани сорти «Триумф», тому що вони вищі, їх тут краще видно. Тут буде 4 нові сорти в кількості 12 тисяч. Ми підбирали кольори під нашу алею «Сакур», і цього року рушничок буде у біло-рожевих тонах. Анна Пихотіна зазначає, тюльпани висаджуватимуть не лише на центральній площі, а й в інших куточках нашого міста. Каже, наступної весни рівняни зможуть побачити у місті нові сорти та заквітчені локації. Новинок цього року буде багато. В минулому році ми пробували вводити піоновидні сорти, вони дуже добре на себе в місті зарекомендували. Люди просять їх бачити ще, тому вони будуть розміщуватись в таких локаціях, як старий автовокзал, біля міської ради. І ще по місту, на театральній площі. З нових будемо ще висаджувати тюльпани біля обласної адміністрації. Закінчити висадку тюльпанів по всьому місту планують за 1-2 тижні. Загалом їх кількість буде такою ж, як і минулого року, а це більше 30 тисяч. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV. Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось! Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.